Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Снігопади на дорогах. Статистика порятунку. Безпека у сільській місцевості. Чи вбереже Бог береженого? На радість дітлахам, на клопоти автомобілістам сніг, який просипався саме на Миколая. На дорогах одразу утворилися перемети, де раз по разу застрягали машини, як легковики, так і важкотонажні. Працівники оперативно-рятувальної служби 101 вивільняли транспортні засоби та надавали за потреби допомогу. Більше всього дісталося козятинським рятувальникам біля сіл Махнівка та Жежелів, де евакуювали 101 людину, визволили 64 фури та 6 легковиків. За неповний тиждень снігопадів на дорогах області було задіяно 150 працівників особового складу та 40 одиниць спецтехніки, на рахунку яких 79 вантажівок, 6 автобусів, 17 легкових автомобілів, 13 екстреної медичної допомоги. Спочатку осінньо-зимового сезону на Вінниччині збільшилась кількість пожеж у сільській місцевості. Працівники оперативно-рятувальної служби проводять позачергові подвірні обходи у тих населених пунктах, де трапилися надзвичайні події. Проводиться пожежно-профілактичне відпрацювання населених пунктів, де підвищена кількість пожеж, де трапляється загибель. Широко масово роз'яснена робота проводиться в об'єктах навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади з дітьми. Інформуємо людей, як уникнути пожеж. У вас є пічне опалення, так? Є, але я поки газом палю. Ви знаєте, так, що печі повинні бути в справному стані, вичищені від сажі. Під висятами топкових отворів обов'язково має бути металевий лист, прикріплений до підлоги. Для чого це? Щоб при попаданні жару на підлогу, підлога не загорілася. Та не усі мешканці села Приборівки, що в Липовецькому районі, були відкриті для спілкування. За чим мед? А правил дотримуєтесь, пожежники? Ну так. А що саме? Ну що саме? Дивана десь нема, як звичайно на кухні не повинно бути. І все. А взагалі знаєте правила пожежної безпеки? Може, випроси таке странне. Та працівники оперативно-рятувальної служби до таких кпинів звикли. Пояснювали гречно, давали листівки та додаткові попередження. Та не в коня виявився корм. Ми інформуємо населення заходи з пожежної безпеки. Камеру забери. Скажіть, у вас пічне опалення? Наберіть камеру, нашу пішне мене. Що забери камеру? Куди ви тікаєте? Підійдіть, ми з вами поговоримо. Ми поговоримо з камерою, у мене не пішне. Що ти хочеш? З хати в хату, з подвір'я в подвір'ю. І що дивно, далеко не доглянуті обійстя, та двері не відкривали і собак не притримували. Тож, чи варто дивуватися людській байдужості, навіть якщо хата горіла у сусіда? Так мало людині бути біда. Це як має скластись, біда складеться і не здумаєш. Пожежа трапилась 7 грудня. По прибуттю до місця виклику було залучено місцева пожежна команда Турбів. Наш підрозділ по прибуттю було встановлено, що горить покрівля на площі 70 квадратних метрів. Були всі сили і засоби направлені для локалізації і ліквідації даного загорання. Яка причина? Причина пожежі – порушення правил експлуатації приладів пічного опалення. А саме встановлена була азбестова труба, яка під час нагрівання мала в своїй конструкції тріщини, ну і виліт іскор. Була горищне приміщення встелено тирсою, і тому таке саме швидке поширення пожежі і трапилось. От ми пройшлися селом, люди не дуже хочуть слухати попередження. Ну, складається всіх враження, що вони все знають, все вміють, але ми знаємо, що трапляються випадки такого плана саме в тих людей, які все знають і все вміють. Вони знехтують правилами. А в цій потрісканій хатині, як дитячій загадці, без вікон, без дверей, повна хата
Ні, не людей, протягів. Мешкає тут чоловік, про якого сказали сусіди, лишіть його в спокої, він і так бідний. Даремно інспектор стукав у раму дверей. Господар так і не відкрив рукотворний замок і попередження не вислухав. А дарма. Треба що зробити? Виключити світ, зовсім якась сплядна тьомна і не буде горіти. Що стосується номера телефону оперативно-рятувальної служби? Ну, то це вже в школі взяти, не тільки нас. Який номер? Ну, 01. Ні, ну. 101. Ну, це 101, це тепер додали. З початку року в районі трапили 59 пожеж, з них 12 пожеж в екосистемі. 30 пожеж трапилось з небережності людей з вогнем. 11 пожеж трапилось саме з причин пічного опалення, з порушення та експлуатації приладів пічного опалення. Ну і осінньо-зимовий період, відомий факт, що збільшується кількість пожеж саме з цієї причини. Йде навантаження на електромережу, збільшується, люди підключають додаткові споживачі, що негативно впливає на стан електромережі, яка знаходиться в незадовільному стані, або пошкоджена, або, можливо, застарівши. Правила пожежної безпеки прописані не лише для мешканців будинків, а й окремо для споруд, в тому числі і культових. Ця церква горіла 7 років тому. Помню, да. Ще й гроші збирала на церкву. Давно це було? Це вже років кілька. От я не знаю, казали, що це громоотвод, як воно зветься, було. А потім один батюшка перед тим був, вроді його прийняв. А наш він його прийняв? То так я чула, люди говорили, що був не прийняв, то може був одвело. А може гріх який, не знаю. Батюшка нічого такий хазяєвитий, порадок понаводив. Він тут і в Сівакосях, там построїв хату, щоб це обіди робили люди, і там, тут построїв. А багато людей ходить в церкву? Мало. Ну, ще в нас, то ще по других церквах ще й цього не ходять. Ну, мабуть, як тривога, то до Бога є давня приказка. Напередодні великих свят рятувальники перевіряють храми, аби його служителі могли прихожанам спокійну службу забезпечити. Забезпечуємо так, як ви бачите, тут залізниця підстелена, все, близько нічого немає тут, все таке, щоб могло б загорітися. І так ця жіночка, яку тут пали, вона постійно сидить і наблюдає за час служби. І коли вже десь около 2 годин остається, десь в 11 годин, ми вже прикрашаємо палити. І за 2 години вона охолождається, вже погасло, все ми її оприділили, що вона все в порядку, тоді ми вже все. А як, не дай Бог, свічка впаде на килим і займеться, чим будете гасити? Як же чим? Відро з водою до Єва, перехон до стоїть. Вот. І от пісок, ось тут, розумієте, на всякий случай. А вогнегасники є у вас? І немає. Ну, ми обов'язково, мені вже сказали, ми обов'язково ми собі приобретемо 2 штуки, один там, один там. Хитре опалення – далеко не єдине порушення правил у дерев'яному 1905 року побудові храму. Працівники оперативно-рятувальної служби відзначили відсутність вогнегасників та металевих кругів під підсвічниками і оплавлену розетку і неправильне облаштування електромережі. По області перед святами перевірено майже усі храми і усюди виявили певні недоліки. Тож, вирушаючи на святкову літургію, будьте обережні. Береженого, кажуть, Бог оберігає.